Тобто, якщо ти знаєш, що будь-який успішний бізнес ніколи не обмежиться одним містом і однією країною, то ти сприймаєш шахтирку як свого роду лабораторію. А це прикольне твердження. Для того, щоб розвивати бізнес, треба вміти поєднувати кошти з різних джерел, що є безоплатний, безризиковий капітал, який можна навчитися залучати. Є інвестори, які, в принципі, не інвестують в тих, які не мали програшів. Ух ти, да. Це прикольно. Тому що якщо ти не пережив програш, в тебе не вийде, ти можеш спанікувати, в тебе немає психологічної закалки. Зараз сучасна молодь, вона хоче цієї максими. Щоб і робити добро, але робити добре, і жити добре. Тобто, відкривати молоді, що підприємництво – це корисно. Не тільки для тебе індивідуально, але якщо ти успішний як підприємець, ми вже трошки говорили, що ти можеш зняти з держави навантаження і трошки податки навіддати. У мене було багато цих рожевих мрій. Я побачила, що в Канаді вони реалізовані, вони працюють. І це мені дало таке, якесь таке підтвердження, що це можливо. І я вчилася в університеті тільки з одною думкою, щоб повернутися і все це реалізовувати в Україні. І буде як скетчі на Ютубі. Ви заслужили Blue Yellow Card і можете тепер в'їжджати в Україну. Дня. Сьогодні у нас прекрасний гість Ірина Соловей. Пані Ірина – це експертка, яка вже більше 15 років займається розвитком громад. Президентка громадської організації «GarageGang» з 2008 року, на секундочку. От. І зараз наш молодіжний центр є партнером з проєкту «Спільна мова», мета якого – консолідувати суспільство. І от якраз пані Ірина приїхала до нас, щоб ми поговорили про те, як ми можемо консолідувати суспільство у нас. Так. Всім вітання. Можливо, ви щось трошечки розкажете про себе, що я не розказав. Може, є сенс згадати, що за цих 15 років нам вдалося реалізувати в Україні модель креативного міста. І для реалізації цієї моделі в 2010 році ми запустили на платформі «Велика ідея» краудфандинговий механізм «Спільнокошт». Тому що було зрозуміло до того, наші активності проявили, що у людей є відкритість, є ідеї, є відкритість до цих нових ідей, і була необхідність діяти. А щоб діяти, потрібен був ресурс. І на той момент ресурс вважалося, що є або у влади, або у крупного бізнесу. А капіталу для реалізації ідей, для людей, які тільки починають, які роблять перші кроки, тобто це мало бути ідея ця, що ти або робиш щось велике, або ти нічого не вартий, треба було її якби розвінчати, цей міф. І Спільнокошт як інструмент дуже класно спрацював. Ще одним таким елементом цієї моделі є простори, такі як цей молодіжний центр. І такою якби завершальною компонентою цієї моделі були ринки. Ринки нових індустрій. Але по мірі того, як ми реалізовували цю модель, це вже в 2017-2018 рік, ми розуміли, що вже йде мова не про ринки нових індустрій, а про екосистеми. Тобто, коли для того, щоб певний ринок міг навіть розвиватися, нова індустрія, те саме IT. Ну, про, коли ми думаємо, ну що таке нові індустрії? Це там в тому числі рекламний бізнес, в тому числі медіа, великою мірою для України такою вагомою часткою нових індустрій – це IT. І от для того, щоб IT росло як індустрія, було зрозуміло, що потрібні гравці, які навчають людей цим навичкам, були гравці, які виводять компанії українські на міжнародні ринки, для цього треба було аналітику робити, у нас частина українських компаній успішно торгують на міжнародних біржах, піднімають IPO серйозно, залучають інвестиції, це вже робота з аналітикою, і при цьому в нас є не тільки IT, які аутсорсять години, так? Тобто люди реалізують чиїсь інші продукти, використовують навички, а вже в нас за цей час з'явилися компанії, які створюють продукти.
Тобто є компонента, де є ідеї, які перетворюються в життєздатні бізнеси. І от ці чотири складові – це вже екосистема. Жоден бізнес не може розвиватися успішно, рости інтенсивно без такої екосистеми. Тому ми вже говоримо, що зараз час от формування таких екосистем, і це той підхід екосистемний, який ми пропонуємо використати для того, щоб консолідувати різних гравців на рівні громади. Тобто йде мова про те, що є ті, хто працює з культурою, зокрема культура пам'яті зараз актуальна через війну. Гравці, які працюють з медіа, тому що дуже важливо, щоб консолідація могла відбуватися, це така циркуляція інформації якісна. Дуже важливу роль в цей час, коли ми можемо говорити про віднову нормального життя громади і її розвиток, це підприємців, тому що підприємці, вони вміють вирішувати проблеми ресурсно. Тобто в такий спосіб, що це є взаємовигідно і для громади, і для самого підприємця. І от через і там інші є молодь, як окремо такий пласт серйозний, який впливає. Тому що якщо молодь знаходить для себе можливості в місті, місто буде жити. Якщо молодь не бачить перспективи і вибирає інше місто, наприклад, через кращі освітні можливості, через можливість створювати успішний бізнес, то місто буде звужуватися, втрачати і соціальну базу, і економічну базу. Тобто це найсерйозніші виклики, я вважаю, для любої громади, чи великого міста, чи малої. А війна ще це усугубила. Ми втрачаємо людей, люди виїжджають, і я погоджуюсь з багатьма, хто говорить, що десь Бог ми переможемо і відкриються кордони, буде ще додатковий відтік. Тому що частина людей, зокрема чоловіки, не можуть виїхати, вони будуть виїжджати. І цей виклик просто буде центральним для любої громади, як нам бути привабливим місцем для людей, які компетентні, які можуть бути підприємними, і вони будуть створювати успішні організації, в тому числі бізнесові, і вони будуть створювати можливості для людей самореалізації, і це буде такий мати екосистемний ефект, що це буде створювати, що люди будуть гравітувати до того чи іншого міста. Тобто вони будуть вибирати в ньому жити, одружуватися, працювати, самореалізовуватись, виховувати дітей, знаходити радість в тому, щоб тут старшати і жити повноцінне життя. Угу. В принципі, ми ось трошечки спілкувалися перед цим, да, стосовно того, які були можливості раніше, які можливості є зараз. І от там довоєнні роки, 21-й рік, було 12 лютого, моє день народження, у нас в молодіжному центрі, який знаходився раніше в Славні, там, де ось палац, там, де готель палац, то в нас там на третьому поверсі був молодіжний центр. Клас. І був великий форум з притулою, притула виходив там на онлайн-зв'язок. І тоді ось такі є порівняння, які були думки тоді, які були можливості тоді. Тоді там, типу, молодіжний центр займався більше там розвитком, прокачкою молоді, якісь soft hard skills. І волонтерство. Волонтерство полягало в тому, що це там зібратися, якийсь реально мурал намалювати, відкриту сцену, просто там запросити якийсь бенд місцевий, щоб всі пограли, щоб все було прикольно, класно, щоб було от можливості якраз наповнення були такі, щоб було якась змістовність, змістовне дозвілля, щоб молоді люди бачили для себе, що в місті щось робиться, що тут є якийсь там розвиток, що ніхто не думав тоді про бізнес, ніхто не думав про залучення фінансування або про якісь там речі, щоб реалізовувати соціальні проекти, в тому числі і спільний кошт. На спільні кошти ми збирали кошти на 3D-принтер. Тобто його зібрали, 3D-принтер той був, він коли з'явився, там це просто вау, супер клас. Всі приходять, дивляться, як там ті дракончики друкуються, якісь там брілочки або ще щось. Це було прикольно, класно, і для людей це такі було, там молодь приходила, молодь, діти, вони дивляться на це все, це все круто, класно. І молодіжний центр займався саме змістовним наповненням цієї штуки. А зараз то зовсім все по-інакшому, і ми розуміємо, що і для відновлення треба набагато ширше дивитися і набагато ширше залучатися в цю штуку. Якщо дозволиш, я прокоментую цю історію.
чому ми переважно до, там, скажімо, 21-го року бачили, що основну таку роль, щоб спонукати громади до розвитку, відігравали громадські організації, чи вони працювали там з літніми людьми, чи з молоддю, чи з таким активним громадянством, як таким, да? Тому що, в принципі, було більш-менш такі сталі потоки життя, переважала ідея індивідуалізму, і, в принципі, нові індустрії, креативні, вони створювали додану вартість до традиційних індустрій. Тобто роль підприємців, нових людей, які створювали нові підприємства, це підсилити існуючу економіку. Але зараз, коли ми пройшли досвід, зокрема, Охтирка, бо не для всіх міст українських це ще реальність, пройшли досвід війни і прийшли в ситуацію, що потрібно відновлюватися з якимось відчуттям перспективи, куди ми, через відновлення, як ми хочемо розвиватися, то роль підприємців стала більш актуальною. Uh-huh. В тому плані, що тепер, коли потрібно переналаштувати життя в громаді, і це означає, що підприємець вже не тільки працює, щоб забезпечити свій стиль життя і там мати гроші на розвиток свого бізнесу. А підприємці бачать себе як активну частину громади, суспільства. Тобто люди почали помічати, що вони впливають. І не тільки тим, що дають кошти на підтримку Збройних сил України, але й також тим, як вони організовують бізнес, як вони налаштовують роботу команди, які продукти вони, довкола яких продуктів вони створюють цю підприємницьку історію. Тому що навіть якщо взяти дуже-дуже практичний вимір. Через відключення електроенергії була потреба, щоб з'явилися генератори, екофлоу і так далі. Хто найшвидше забезпечив доступ до цих речей? Бізнес. Підприємці. Навіть якщо це підприємці, які до того займалися, не знаю, якимось обладнанням розробляли, чи IT, в них, за рахунок того, що вони вміють мислити як підприємці, вони розуміють потребу, вони розуміють, що означає з точки зору робочих процесів задовільнити цю потребу, вони були ті, хто змогли, були готові, мали компетенції, щоб найшвидше організувати цей процес. І в цьому якраз от це маленька ілюстрація, яка показує, що бізнес, саме як бізнес себе організовує в плані розуміння потреб і в плані забезпечення цих потреб в тій мірі, які є і вигідною для самого підприємця, це дуже важливо. Тому що якщо підприємцю це не буде вигідно, то це не буде стала ситуація. Тобто тоді це як наче або волонтери, які можуть певні речі залучати і потім надавати громадянам, так, щоб підтримати їх. Або це місцеве самоврядування, яке, по суті, місцеве самоврядування має займатися системами, побудовою системи, підтримкою інфраструктури, яка включає в нашому трактуванні також і роботу суддів, і рівень корупції, і доступ до газу, електроенергії. Тобто все це разом іде, не тільки фізична інфраструктура. Так? Тобто умови ведення бізнесу – це є якби теж частина інфраструктури, за яку, на нашу думку, відповідає саме місцеве самоврядування. А оце швидко считати потреби, знайти модель, в якій це зробити так, щоб тебе це не виснажило, і ти міг, якщо з'являються нові потреби, мати ресурс, щоб з цими новими потребами працювати, це можуть тільки підприємці. І тому наша організація GarageBand зараз на цю декаду, бо ми працюємо таким підходом, наполягає, заохочує всіх, хто бачить, відчуває інтуїтивно, можливо, або розуміє вже, чому відновлення підприємницького духу, зміцнення цього підприємницького духу, створення умов для етичного заможничення, для етичного ведення бізнесу, бо етичне ведення бізнесу, він передбачає, що це взаємовигідно і для підприємця, і для громади, вже підходять до цього розуміння більш близько, і мені б хотілося, щоб ця думка, така
щоб люди побули з нею, тому що це від нас вимагає в тому числі зміни наративу довкола бізнесу. Хто такий підприємець і яка його роль в громаді? До речі, в мене тут якраз ось виникло питання, бо якщо брати там контекст Охтирки, так, дуже часто були такі ситуації, що там на якихось форумах, на якихось круглих столах, на певних, ми, буває, обговорювали моменти залучення великих коштів в місто. Да? Якщо заходить mm-hmm. якийсь величезний інвестор, наприклад, mm-hmm. який там побудував, бо Охтирка сама по собі знаходиться в такому місцеположенні, що це дуже класний логістичний хаб, uh-huh. який зв'язує три області – Сумську, Полтавську і Харківську. І ми от якраз на такому роздоріжжі, це таке кросроаст, перехрестя. Да. І тут можна реально залучати дуже класних і інвесторів, і бізнес, в принципі, розвивати цю всю історію. От. Але тут питання, якщо прямо чекати або пробувати залучати дуже великого інвестора, який там заходить і починає робити вливання в місто, чи, можливо, краще було б якраз на місці і місцевого самоврядування, і, можливо, громадських організацій об'єднуватися в тому плані, щоб розвивати саме місцевий потенціал бізнесу, менших гравців? Я би почала з того, щоб розширити поняття, хто може бути інвестором. Тобто традиційно ми розглядаємо інвесторів, це ті люди, які професійно займаються інвестиціями, тобто отримують дохід від вкладання капіталу в бізнеси, в крупні проекти, які в тому числі може ініціювати, наприклад, місцеве самоврядування. Але якщо ми візьмемо так більш загально, будь-який підприємець, якщо хоче розвиватися, пробувати нові продукти, масштабувати ці продукти, працювати на національному, на міжнародних ринках, орієнтується, що це неможливо тільки за його власні кошти і недостатньо тільки за кошти людей, які заходять, щоб, по суті, якби дати тобі гроші, щоб виняти більше грошей. Да? Ну, тобто такий стиль бізнесу. Вони розуміють, що треба використовувати будь-який капітал, для якого є доступ. Якщо ти хочеш поекспериментувати з якоюсь новою ідеєю, це найкраще краудфандинг працює, якщо ти на цій стадії. Якщо в тебе вже є там MVP-шечка, сьогодні ввечері буду більше про це розказувати, тобто такий, вже ти протестував, воно працює, люди хочуть, ти хочеш вже побудувати якісь виробничі потужності. Тут, скоріше всього, ти будеш об'єднувати свій капітал з кредитним капіталом. А якщо ти хочеш, наприклад, вийти на, покрити, наприклад, там, на національному ринку зайняти позиції, ти вже будеш дивитися, чи є інвестора в Україні, які зацікавлені національному ринку. Може бути, що їх не так багато. Чи є в нас доступ, де можливості, майданчики, де ми спілкуємося, якщо, наприклад, я підприємець, і я хочу виводити свій бізнес український, скажімо, я роблю там ферментовану їжу, якусь крафтові продукти. На це є шалений попит в Європі. Але для того, щоб дійти до того, ошалілого споживача, який вважає, що ферментована їжа супер корисна для здоров'я, потрібно вибудувати цілий ланцюжок сталих поставок. І для цього потрібні серйозні інвестиції. І для того, щоб навіть якщо ці інвестори є, щоб з ними могти працювати, в тебе має бути така робоча культура, що ти розбираєшся, ти знаєш свої дані, і ти можеш інвестору показати, як в твоє підприємство вкласти певну суму, яка в результаті можна отримати з цього результат. Але говорити про це з інвестором на рівних можна тільки тоді, коли ти володієш своїми цифрами. А в нас є виклик з підприємцями, що ми боїмося даних. Ми їх не для себе не рідко збираємо. Дуже рідко ми ділимося цими даними. Ще рідше ми ці дані консолідуємо, щоб бачити загальну картину. І оце та річ, яка для нас серйозно змушує доступ до капіталу. Але ж все рівно за останні 2 роки військових подій у людей вже зменшився цей потік страху, да, пробувати. Угу. І зараз дуже там сильно популярні були. Я, наприклад, з Владом приймали участь в Сілаб. Слаб Україн в акселераторі бізнес-ідей. Там, ми теж, до речі, брали участь як соціальне підприємство в цій програмі. От, круто. Від них, так. Да, є на таких платформах, насправді, є можливість оцінити,
як думає інвестор, і коли нам здається, що в нас ідея там просто супер, ми її відшліфували, зробили все, коли ти там спіч це і готуєш на 3 хвилини, це так, як оце, коли ти їдеш в ліфті з цим з підприємцем або з якимось інвестором, у тебе є там дуже обмежений час для того, щоб чітко, структуровано викласти свою ідею. І ти з такого сувою починаєш викидувати, пиши скорочу і починаєш закреслювати так. Це дуже корисна вправа. І оце ось такий величезний спіч звужується отак, і ти вже бачиш реально свою ідею, як її можна гарно подати, як можна структурувати собі бізнес, і вже сам починаєш дивитися, а, так отут ось ці елементи, які я там собі в бізнес-плані запланував, вони не будуть працювати. І коли ти інвестору повністю все це викладаєш, так чи інакше, виграють зачасту ті проекти, які вже працюють, які вже мають не просто MVP, а вже мають якісь там уже показники якісь. Да, якісь надходження. Да, і того, що ну, інвестору, по суті, набагато він менше ризиків відчуває, коли він вкладається не в щось нове, абстрактне, незрозуміле. Так. Бо, наприклад, якщо ми будемо говорити про ферментовану продукцію або там про якийсь мікрогрін в контексті ахтирки, ну, це, мені здається, це архіскладна задача. Бо у людей, по-перше, дуже мало коштів. Ну, для як купівельна спроможність? Купівельна спроможність мала, і зрозуміло, що там буханку хліба ну, не будуть брати із безлактозного там молока, будуть брати молоко або... Тут дозволь зразу відкоментувати оце стосовно, якби, який ринок ми хочемо. Тобто підприємець в Україні, будь-де, в будь-якій країні, але в Україні це досить велика країна, так? Тобто, якщо ти навіть підприємець з ахтирки, то ти одразу маєш мислити, та починати з малого, але з розрахунку, що ти маєш масштабуватися на різні українські міста. І все одно цього недостатньо. Треба відкривати себе для того, щоб побудувати стійкий масштабний бізнес, який, ну, скажімо так, він на будь-якій стадії буде цінним для суспільства. Тому що якщо ти забезпечуєш своє життя, якщо ти даєш раду, працюючи як підприємець, то ти вже і податки платиш з одного боку, і з іншого боку державі не треба про тебе дбати. Так? Тобто ти вже створюєш певну цінність. Але це йдеться не про те, що чи варто робити маленьке, чи тільки не треба робити, а про те, що стійкий бізнес з стійким рівнем надходжень, який може диверсифікувати ризики, пов'язані з різними зовнішніми впливами, він завжди глобальний. І от, можливо, складність може виникати через те, що підприємець ну, не готовий ще думати ширшим горизонтом, а вужчим горизонтом, одним місту, ти завжди бачиш це, ну, як такий, якби, от цього не вистачає. Того мало, а того мало. Тобто, якщо ти знаєш, що будь-який успішний бізнес ніколи не обмежиться одним містом і однією країною, то ти сприймаєш шахтирку як свого роду лабораторію. Це прикольне твердження. Ти тестуєш, ти маєш можливість швидко з людьми обмінятися думками, отримати зворотній зв'язок. Ти кажеш, от тут логістично 3 області, по суті, по-хорошому, тобі треба з лабораторії вивезти в 3 області. Якщо ти в 3 областях налагодив процеси, ти вже можеш масштабуватися на всю країну, показати, що ти здатен організовувати, давати стабільний результат, тоді залучати інвесторів, для яких це здоровий підхід інвестувати в життєздатну історію, що ти життєздатний, що в тебе життєздатний бізнес – щоб цей бізнес масштабувати на регіон європейський, наприклад. Але тут дуже важливо в нашій розмові повернутися до того, що ти не прокинувся одного разу, сказав, так, у мене буде глобальний бізнес, то значить в мене то. Щоб підприємницький дух, як такий, як то, strive англійською, тобто був на підйомі і давав цей суспільний ефект, дуже важливо створювати можливості для підприємців на різній фазі розвитку. Тобто відкривати молоді, що підприємництво – це корисно. Не тільки для тебе індивідуально, але якщо ти успішний як підприємець, ми вже трошки говорили, що ти можеш зняти з держави навантаження і трошки податки не віддати. Якщо ти можеш створити підприємство, яке може наймати людей, ти вже створюєш робочі місця.
і так далі, і так далі. Тобто на любій фазі реалізації підприємницьких ідей це є суспільно важлива історія. І якщо ти настільки вправний, а вчитися підприємництву потрібно постійно, що ти можеш налагодити бізнес як такий, ну, потік, та? Що ти створюєш, пропонуєш якісь продукти, якісь рішення, якісь сервіси, і ти, люди тобі готові за це платити. Тобто ти створюєш цінність, повертаєш цінність. Завжди оці два мають потік від тебе, що ти пропонуєш, і як ти організував роботу так, щоб до тебе повертався капітал, щоб ти міг далі розвивати цей бізнес. От цю ідею, якщо, наприклад, з молоддю підтримувати в них це розуміння, що бізнес це не є, що ти пішов якусь інтровертну, там сам для себе стараєшся, а суспільство десь там залишив осторонь, бо це є таке якби хибне сприйняття підприємництва, а що це займатися підприємництвом, створювати життєздатний бізнес, це дуже важливий, цінний внесок в розвиток суспільства. От мені здається, що було б корисно об'єднати ці речі, бо можливо, люди хочуть бути і одночасно і щось робити цінне для суспільства, для громади, для міста, і водночас забезпечувати свій стиль життя. І зараз сучасна молодь, вона хоче цієї максими, щоб і робити добро, але робити добре і жити добре. І я їх дуже в цьому підтримую, тобто, щоб ми не завалювалися, бо трошки там коли ми починали 15 років тому, був такий цей розділеність в цьому плані, що ти або робиш щось добре, або заробляєш гроші і живеш добре. Uh-huh. От. А зараз молоді люди не хочуть вибирати, вони хочуть і одне, і друге. І це якраз новий такий дух часу для підприємців, який варто розуміти і підтримувати. Я згадав, і якраз коли молодіжний центр був ще молодіжним центром таким в більш тривіальному своєму розумінні. І особисто у мене є досвід, наприклад, порівняння, чого зараз підприємницьке мислення і в місті навіть у нас виросло набагато сильніше. Бо тоді було таке більше як тусовка. Ага. Якщо ми балакаємо в контексті молодих людей, що це там щось може бути прикольно, може бути класно, доєднатися до певних ініціатив, проявити себе, набратися якогось досвіду. Але всі думали там в парадигмі, що має бути робота, заробітня плата, ні в кого там не було думок, що потрібно починати якесь підприємництво. За ці два роки ситуація дуже сильно змінилася, коли в нас був фонд Save the Children, який давав мікрогранти на розвиток власного бізнесу. Причому у них не було обмежень. Це може бути повністю нова ідея. Це може бути дофінансування до своєї вже якоїсь наявної ідеї. Це може бути будь-що. Але вони збирали, по суті, ідеї, які можуть допомогти місту якраз розширити цей підприємницький потенціал. Показник був такий, що прийшло 30 місць мало бути забезпечено, фондом прийшло 60. Клас. Тобто X2. Потенціал великий. Потенціал дуже великий, і спікерки, тренерки, які там були, ми казали, ми просто уявлення собі не мали, що в місті тут просто такий величезний потенціал стосовно того, щоб розвивати підприємництво. І там, причому, дуже багато хто отримав таке фінансування і почали далі розвивати ось цю суживку. Зараз у нас в молодіжному центрі є ціла програма, яку ми впроваджуємо там в рамках підтримки IREX молодіжної платформи. Mm-hmm. Один із напрямків – це профорієнтація і, власне, підприємництво для молодих людей. Mm-hmm. Ми в рамках спільної мови теж плануємо цьому присвятити частину і ресурсу, і часу, і уваги, щоб використати інструмент краудфандингу як такий каталізуючий капітал, ми це називаємо. Бо ми поєднуємо і краудфандинг, і навчання підприємництву. І теж воно корисно на і тих, хто тільки починають, хочуть себе попробувати в цьому, і тих, хто вже має якийсь MVP, і тих, хто хоче якусь, навіть якщо ти, наприклад, маєш діючий бізнес, і в тебе є нові думки, які би ти продукти хотів запустити, то тобі все рівно треба пройти цю стадію експерименту, тестування, вивірення,
як має цей продукт бути, ну, грубо кажучи, упакований, щоб людям він був цікавий. І це можна робити за кошти краудфандингу. Uh-huh. От. І як це робити за кошти краудфандингу, ми навчаємо, ми додаємо, ми бачимо, що великою мірою потрібні навички командотворення, тому що зараз контекст складний, компетенцій багато нових потрібно, щоб в ньому давати раду. І тому великий пріоритет лягає на побудову команди. Ну, підприємці, вони природньо це роблять. Тобто, мабуть, підприємці найбільш, для них найбільш природно це створити команду і командою вже реалізовувати задуми. От, і коли ти ведеш бізнес, тобі буває складно з операційної роботи вилучити частину капіталу, щоб проводити експерименти, тому що ти розумієш, що це будуть, ну, якби... Можуть бути втрачені кошти просто. Так, тому що це нормально, що ти вчишся на практиці. От, і щоб ці кошти можна було витримати. Тобто краудфандинг дає безкоштовний капітал, безризиковий, який не потрібно повертати, але який спільноті цікаво отримати, побачити, що буде. Тобто, чи получиться. Чи, але і спільноті так само цікаво, щоб той продукт, який підприємець буде пропонувати, щоб він був максимально близький до того, як він їм цікавий. І от банки теж не сильно пропонують саме на цю фазу. Чому ми це називаємо каталізуючим капіталом? Тому що це кошти, які дозволяють тобі пройти ті процеси, підготуватися до залучення більш традиційних джерел від банків, інвесторів і держави. Зараз держава пропонує як же ж він називається, це можливість? Чи є робота? Є робота. Є робота, угу. Та, там, я знаю, що багато консультантів навчають підприємців, як готувати заявки на це, там є свої нюанси, специфіка, і частина підприємців вже змогли скористатися цією можливістю. Тобто, якби, основну думку, яку ми доносимо на цих програмах, яку от ми хочемо з вами реалізувати для Охтирки, також як партнери, це каталізуючий капітал для підприємців, це, власне, що для того, щоб розвивати бізнес, треба вміти поєднувати кошти з різних джерел, що є безоплатний, безризиковий капітал, uh-huh. який можна навчитися залучати, і який коректно використовувати так, що ти провів експерименти для того, щоб могти вже щось цікавіше запропонувати тій самій державі. Тобто, якщо ти, наприклад, хочеш податися на грант для розвитку бізнесу від держави «Є робота», там є умова, що ти маєш створити робочі місця. Тобто, робочі місця можна створити, якщо в тебе вже є надходження від цієї лінійки. Uh-huh. Ну, перш ніж ти дійдеш до точки, що ти розумієш, що це там можна цех відкрити, можна 2-3 робочі позиції відкрити, запустити, створити і залучити, найняти людей. Ти маєш пройти оцю фазу підготовки. І оце найтакий якби момент, коли підприємці або не роблять крок, або роблять відчайдушний крок. Ми думаємо, що ця можливість роботи через спільний кошт має пом'якшити цю фазу і дати ресурс безповоротний, безризиковий для того, щоб пройти або спробувати себе як підприємець, або пройти якусь фазу тестування нового продукту. Це дуже, до речі, дуже класно. Чого? Тому що, наприклад, якщо ми будемо говорити про грантинг, ми раніше дуже сильно працювали конкретно в проєктній діяльності, яка спрямована на вирішення якихось соціальних проблем, але зараз всі донори і фонди, які заходять, американські, європейські, будь-які, вони вже починають закидувати удочку в ті організації, з якими вони співпрацюють, що давайте диверсифікуйте джерела, угу. Шукайте інші джерела надходження, щоб ви не жили на дотаціях. Це державні дотації, якщо це комунальне підприємство, так, наприклад, або якісь там інші, там це там приватні, наприклад, якісь організації, які працюють також з різними проектами, але які фінансуються за якісь там внески, донорство, ну, може бути різна форма. Але для того, щоб вже бути життєздайними самим, потрібно створювати власні продукти. Угу. Це може бути якісь консультації, це можуть бути будь-які речі, які будуть приносити кошти. От, наприклад, якщо візьмемо наш молодіжний центр, то ми спеціалізуємося так само на пропрацюванні, написанні проєктних заявок. Вже у нас були декілька програм, там, де ми вчили
розробляти повністю проекти з нуля і шукати на них фінансування, залучати самим. Не просто фінансування, а ресурси. Ага. Того, що сам по собі ресурс можна знайти там, де ніхто не очікує, і не обов'язково на нього потрібні гроші. Так. І ми зараз також спеціалізуємося на тому, щоб це і в бізнес-складову трошечки переводити. Бо ми самі, наприклад, отримували грант від Єробота. Так. Але в чому саме більший прикол? Якщо ти пишеш грантову заявку, наприклад, на бізнес, це можна взяти ось цей приклад із Save the Children, то ти виходить так, що ага, я собі придумав якусь бізнес-ідею, я хочу її реалізувати. Ти подаєш це донору, донор тобі виділив кошти. Але ідея не пішла, не запустилася. Чого? Ну, не було в запиту в суспільства, не відреагували, десь щось якось ну, не дотис. А коли, наприклад, реалізовувати це на спільно кошті, то буде одразу видно запит від суспільства. От я там умовно придумав якийсь бізнес по вирощуванню мікрогріну, і я собі думаю, що я буду постачати його там в ресторани, в заклади ахтирські або в магазини. Я це викидаю на спільно кошт і не збираю коштів абсолютно, тому що ніхто не вірить в цю ідею. Може бути навіть інакша історія. Може бути історія, що ти, ну, люди підтримують людей. Тобто люди готові дати тобі можливість самореалізуватися через підприємницьку ідею. Ти долучив, доброчинців достатньо, отримав кошти таким чином через спільно кошт, закупив якесь обладнання, щось почав робити, але не пішло. Ну от не виросло в те, щоб потім, наприклад, ти собі думав, після спільно кошту буду власні надходження мати, щоб розвиватися. Але воно не пішло в тій мірі, щоб дати тобі той рівень надходження, який тобі потрібно, щоб далі розвиватися. Але оскільки це безризиковий, безповоротний капітал, то в тебе, ну, фінанси виснажилися, але в тебе залишилася спільнота проєкту, люди, і в тебе з'явився досвід, знання. І якщо ти його відрефлексуєш, тобто що я зрозумів, що я навчився, які я зв'язки побудував, що я зрозумів з того, що щось мені не пішло, як я можу використати цей досвід, ці знання і ці висновки для того, щоб зробити щось, чи крок там відгалуження якесь, чи взагалі іншу ідею запустити, але я вже розумію, що для бізнесу важливо. Тобто ти вже не в мінус для суспільства, тому що ти більш досвідчений, ти більш, як там цей, погано в контексті війни казати, стріляний горобець, але... Прокачаний. Прокачаний, так, ти прокачаний, і тому це каталізуючий капітал. Тобто ти, ти в плюс спільнокошт, ну, на платформі «Велика ідея», бо спільнокошт – це така ж, ну, залучення спільноти до фінансування твого проєкту, але як спільнокошт на платформі «Велика ідея», ми надаємо кошти на основі грантового договору. В тебе з'являється досвід новий роботи з тим, і стороною, яка просить в тебе оформити заявку, описати свою ідею, пропрацювати твій бюджет. Ти отримуєш, ну, досвід роботи з документами певного типу. І коли ти цей досвід проходиш, потім, коли ти подивишся на Єробота, на якусь програму для підприємництва від інших крупних, наприклад, донорів чи партнерів, чи ти говориш навіть з людиною, яка там, умовно, називаємо її бізнес-ангел, да? Вона має якісь кошти, ну, 100 тисяч гривень, наприклад, да? І вона думає, ну, може навіть 200 тисяч гривень, це вже так суттєво, ти вже боїшся її втратити, ти хочеш якось це структурувати, в тебе може навіть теж не бути досвіду, як інвестувати в щось, тобто це така якась майже побутова ситуація, але якщо ти працював, наприклад, з спільнокоштом, і ти хочеш убезпечити себе, безпечно, це коли в тебе є рамка взаємодії з кимось, то ти вже розумієш, як домовитися і описати ці домовленості з цією людиною, щоб потім могти розійтися коректно. Бо теж може не піти. Але ти, якщо ти домовляєшся про умови, ми так-так використовуємо цей ресурс, такі рішення робимо бізнесові, на такі речі дивимося, дає воно результат чи не дає воно результат, то потім ти вже, коли розходишся з цим бізнес-ангелом, то ти не погана людина, яка, ну, не змогла. Та? А ти підприємець, в якого є дані, показники, чому щось спрацювало, чому щось не спрацювало. Ти переходиш в об'єктивну ситуацію. Тобто в тебе з'являється досвід роботи з документами, спілкування з тими, хто надає ресурс, тебе з'являються соціальні зв'язки ширші набагато, і в тебе з'являється розуміння, ну, як
треба або варто робити інакше, щоб був результат. Причому це все рівно така аналітична навіть історія. І для донорів, для бізнес-ангелів, для підприємств, так. І для підприємства в принципі. Бо вони бачать, є ось такий досвід певний, так. І які помилки, які були. Є інвестори, які в принципі не інвестують в тих, які не мали програшів. Ух ти, це прикольно. Тому що якщо ти не пережив програш, в тебе не вийде, ти можеш спанікувати, в тебе немає психологічної закалки, в тебе немає емоційної спроможності витримати провали в бізнесі. А вони, ну, мені здається, що бізнес – це такий провал, але на кожному провалі ти щось навчаєшся, і ти вже на наступному кроці не робиш, не повторюєш помилок, а робиш нові помилки. От, і цей кораблик отак... Наче тоне, але все-таки встигає перевести тебе в нове успішніше життя. Точку. Ну, успішніше, змістовніше, реалізованіше. Тобто, туди, куди ти хочеш потрапити завдяки веденню бізнесу. Але в контексті сьогодення, як взагалі ефективно робити збори коштів на ті самі бізнес-ідеї, бо зараз абсолютно всі потреби потрібні, якби закриваються на фронт на Збройні Сили. І умовно, якщо хтось підприємливий захоче збирати кошти на якусь ідею, яка в перспективі буде приносити і державі кошти, і сплачувати податки, і створювати нові робочі місця. Якісь інновації навіть. Так, але мені здається, що люди зараз дивляться на це дуже так важко. Я думаю, що це таке не дуже точне трактування того, як люди дивляться. Люди і до війни, і під час війни, і я думаю, що будуть після війни керуватися однією і тією самою логікою. Це має зміст чи не має? Тобто чому є висока підтримка Збройних сил України? Тому що це має багато сенсу. Люди розуміють, чому це потрібно. І от вони, тобто люди ніколи не дарували гроші. Ми їх називаємо це культурою дарування. Бо це люди, по суті, якби підтримують через тебе своє середовище. Тобто вони хочуть бачити якісь класні нові ідеї, щоб реалізовувалися в середовищі. Ти береш на себе ініціативу, лідерство, такі ідеї пропонувати, реалізовувати, брати відповідальність за їх якість. А люди тобі делегують довіру у вигляді грошей, що ми хочемо бачити це реалізованим. І за рахунок цього відбувається збір коштів, спільна кошт. Так люди і далі продовжують шукати змістовні речі, які будуть змінювати їхнє середовище. І загалом в людей не зникло розуміння, що треба робити класні речі в містах. Люди навіть в контексті віднови дуже свідомі того, що може не так швидко, але якісно, хочуть нову якість. І розуміють, я надіюсь, що розуміють, що для того, щоб у нас були кошти підтримувати Збройні Сили України, а ми ще не знаємо, чи нам треба це робити ще рік, чи ще 10 років. А ці кошти мають десь генеруватися. Щоб ці кошти генеруються в першу чергу в бізнесу, який платить податки, і таким чином в міст і в держави є кошти, щоб підтримувати через державні інститути Збройні Сили України, і нам ще лишається на доброчинну підтримку від громадян і від бізнесу, там де власники вирішують власних коштів фінансувати Збройні Сили України. Тобто любого аналітика, який займається вивченням питання ведення війни і перспективи перемоги, знають, що війна виграється на двох ногах. Збройні сили і економіка. Тому розвиток підприємництва має дуже високий пріоритет саме в сьогоднішніх обставинах. І, може, у нас немає такого загального консенсусу стосовно цього, бо дехто хоче, типу, давайте все на армію, але до пори до часу, поки ми не виснажимо наш ресурс. Економіка має рухатися не тільки для того, щоб відновити життя громад, але економіка має бути жвавою для того, щоб в нас був ресурс. Я думаю, що навіть якщо, боже, не знаю, я теж серед тих людей, які хочуть диво, щоб за рік війна завершилася. Але її завершення станеться раніше чи пізніше, тоді, коли в суспільстві буде спроможність забезпечувати ефективну роботу армії.
Дай Бог, вже не будуть вестися бойові дії, вдасться деокупувати міста, які зараз під важкими обстрілами. Ну, не деокупувати, а то, якби знизити цей рівень обстрілів для Харкова, для Запоріжжя і так далі. Частину міст деокупувати, які на півдні, так? Все рівно нам потрібно буде, на зараз найбільш компетентна армія в світі. Її треба де зберегти. І ці знання, і ці потужності, і ці галузі, які направлені на розробку нових видів озброєнь, бо війна мутувала за цей час. Тобто нам, а щоб навіть вести ефективне оборонне підприємство, потрібні всі ті самі навики ведення підприємництва. Якщо в суспільстві ці навики не оновлюються, не актуалізуються, не посилюються, то людей з цими навиками так само буде менше і на оборонних підприємствах. Тобто це тут загальна все-таки спроможність буде впливати і на кожну організацію окремо. Чи це армія, чи це управління медичними закладами, нам треба буде у нас все суспільство ретравмоване. Бо ця війна ведеться на ретравматизацію в тому числі. Тобто метод війни – це бити по тому, де боліло. Вскривати старі рани, поглиблювати їх і таким чином виснажувати суспільство, щоб воно не могло опиратися. От. Це значить, що в нас має бути дуже розвинена медицина. Ну, хоча б, ну, я не знаю, мені хочеться мріяти про такий рівень, як в Ізраїлі є, але хоча б тягнутися до того рівня, щоб управляти ефективно такими інститутами, такими потужностями, потрібні навики менеджменту, управління, вміння бути ресурсним, знаходити ті рішення, які тобі дають результат, які трошки більше, ніж те, що ти вклав для вироблення цього рішення, адаптивними, тобто одну питання вирішили, зняли його, ну, вплив суттєвий на суспільство. З'являться, ну, вони не з'являться, вони просто там такий спектр цих питань, що нам, ну, довго, ну, тобто нам просто потрібно буде потужні, сильні з управлінської точки зору, тобто такі, що здатні давати якісний результат на постійній основі у всіх сферах. Але навички оцей ресурсності, адаптивності, вони формуються зараз в першу чергу в сфері підприємництва. Якщо взагалі там дивитися, ну, вже в контексті майбутнього, так, коли умовно ми розвиваємо бізнес. Але зараз є дуже багато такої державної ролі. Так чи інакше, багато донорів, які заходять, вчать не тільки підприємців бути підприємливими, а і ті сфери комунального господарства, які зараз підтримуються державою, також бути підприємливими, знижати роль державних вкладень в ці інституції і вчити їх заробляти кошти, щоб бути більш життєздайними. Угу. Наприклад, якщо взяти там школи, так, дуже багато зараз школ вчать робити коворкінг-простори на базі школ. Або використовувати ті потужності, які у них є, це і прилеглі території в тому числі, для того, щоб створювати додатковий продукт і на цьому заробляти кошти, розвиваючи таким самим і економіку додатково стимулювати, і зменшувати навантаження державного сектору і державних грошей на їх утримання. Я би тут трошки хотіла би уточнити саме, що не стоїть задача зменшити роль чи участь держави, тому що якщо держава буде працювати ефективніше, то вона зможе збільшити свою, якби, частку, так, внесення, чи там зменшити навантаження на державу, тому що в нас, ну, якби, в принципі, ми маємо ще навчитися говорити про баланс навантажень, так, на державні інститути. Але я думаю, про що йдеться, це про вищий рівень зарадності. Угу. Тобто подолати оцю залежність від когось, а від кого, звісно, від держави. Бо хто має подбати про всіх? Держава. І ми в програмі «Спільна мова», де ми є партнерами, ми розрізняємо, що в громаді, ну це дуже грубо, але тим не менше все ж корисно. Говорити про те, що є частина громадян, частина організацій, які є більш залежні, їм потрібен захист, їх потрібно правильно репрезентувати в громаді, ну і з ними рідше можна створювати спільне благо, але можливо, якщо
ну, додати до якихось, наприклад, міських програм навик дизайн мислення, тобто, ну, робити такі рішення, програми, проекти, які будуть враховувати, що люди можуть тільки в певний спосіб долучитися. Але ці люди, якщо вони будуть долучатися в такий спосіб, вони будуть ставати менш залежними, але вони ще все ще будуть взаємозалежними. Тобто, можливо, вже про свій захист, про свої питання виживання, приналежності, безпеки вони вже можуть краще подбати. А там ще питання, наприклад, того, як, наприклад, місто Охтирка впізнається на рівні України. Так, от я сьогодні приїхала, ми поговорили. Я розумію, що це місто-герой, який, ну, зробив дуже вагомий внесок на початку війни, але до мене ця історія доходила з такими клаптиками, що вона в мене не є цілісним таким сприйняттям міста. От я приїхала, я цю історію дозбирала вже тут. А по-хорошому, для любого підприємця з Охтирки, було б добре, щоб люди знали, що, ну, що, що ця громада зробила, в тому числі для України. Бо тому що тоді вони будуть переносити це сприйняття на цього підприємця, на його продукти, що це люди, які мають наснагу дати відсіч ворогу. І ще й натхнення робити класний бізнес. Так їх треба підтримати, їх продукти треба купити. Це, мабуть, щось класне, щось цікаве, тому що це ці люди це роблять. І ще й такі скажені, що під час війни розвивають бізнес. Так, розумієш? Тобто, це питання репрезентації. Частково це можуть робити культурні організації, частково це можуть робити самостійно громадяни, частково до цього може бути долучений бізнес, частково до цього може бути долучене місцеве самоврядування. Так? А є також люди, які є менш взаємозалежними, тобто вони більш в повній мірі дають собі раду в цьому житті, вони більш самоорганізовані, вони вже можуть створювати, забезпечувати частково захист. Вони можуть самі себе репрезентувати. Тобто, от ви приїжджаєте, наприклад, в Київ, ви вже можете розказати і про Охтирку, і про те, що тут відбувається, з ким ви партнери. Тут я чула, що ви, ну, сюди завдяки вам прийшли купа гравців, які змогли, завдяки вам вони реалізували ці програми. Тобто, ви можете розказати, скільки тут цього відбувається. І от приклад, коли відбувалась програма для підприємців, з розрахунку на 30 прийшло 60 людей, цей потенціал, так? То ви вже для моєму сприйнятті, ви більш такі самозарадні, самоорганізовані, і тому ви можете додавати до цього захисту репрезентації, і ви більш налаштовані створювати блага спільні, які, ну, зможуть і молодь скористатися, і бізнес, і місцеве самоврядування десь підстрахувати або підстимулювати. Так? От, тобто бути свідомим того, що в громаді є люди, причому ці люди, вони сьогодні ти там залежний, тому що, не знаю, ти через війну ти втратив там бізнес або навіть і житло. Але якщо ти, наприклад, через навчальну програму той самий спільнокошт, де ми будемо співпрацювати, зміг відновити свій бізнес, держава тобі трошки компенсувала на житло, ти вже дав раду, ти ще взаємозалежний, але ти вже, наприклад, в тебе є розуміння, що ти там міг в певний момент собі бути цілком самозарадним, і ти, використовуючи ці можливості, рухаєшся. Тобто це не то, що це от якщо люди залежні, то все, назавжди. Ні, це просто стадія, в яка люди можуть переходити між цими категоріями. Ти можеш бути сьогодні цілком самозарадний, завтра щось сталося, наприклад, ну не знаю, зарегулювали твою індустрію, тобі треба мікрогрін по ліцензіям. Ну, це жарт, але мається на увазі, що тобі треба перебудовувати повністю бізнес. Ти знову там стаєш трошки взаємозалежний, бо тобі треба програми, класні гранти для бізнесу, щоб знову в іншу індустрію піти. От. Тобто це не є щось таке, це не діагноз і не статус, це просто розуміння, що в різний час різні люди є або більш залежними, або менш залежними, або більш самоорганізованими, або менш самоорганізованими. І ми постійно мігруємо між цими групами. От. І що це якби нормально, це завжди громада, це такий флекс різних орлей, різних статусів. Можемо якраз і про наш проєкт «Спільну мову» поговорити трошки ввести в контекст, що взагалі буде відбуватися у нас напротязі цього часу. Я надіюсь, що буде відбуватися консолідація.
А я знаю, що у вас великий досвід об'єднувати, гуртувати людей, ну, в першу чергу через молодь. Але для того, щоб ця консолідація відбулася, ми будемо робити цю програму для підприємців з каталізуючим капіталом на спільні кошти. Ми будемо робити хакатон для того, щоб подумати, як залучати українців і містян хтирки, які за кордоном зараз. Бо мені здається, що люди, які навіть поїхали, вони дуже хочуть підтримувати свою приналежність, відчуття своєї приналежності до України, допомагаючи тим, хто лишилися і працюють в Україні. Ну, але подумаємо, як це робити, бо це не є очевидні рішення. Ми будемо організовувати такі активності на основі нашої гри, яка за моделлю позитивної суми, тобто коли виграють всі від взаємодії, налагоджують подбати цю спільну мову. Ну і надіюсь, що ми через таке тісніше спілкування зрозуміємо, які речі потрібні, які ми, можливо, не передбачили програмою, а ви бачите, що це можливість, великий потенціал, підсилимо комунікаційну спроможність, щоб можна було залучати додаткове фінансування на це все і реалізувати ті задуми, які ви бачите важливими, доречними в контексті того, щоб громада відновила свою спроможність розвиватися. Сподіваюся, що дуже багато людей до цього долучиться. Реально сподіваюся. Працювати. Я б дуже сильно б хотів би, щоб наші молоді люди, в тому числі зохтирки, а в нас вже був такий досвід, коли ми відправляли на молодіжні обміни. Ну, наразі це Польща, і це вже там другий раз, декілька людей поїхали на стажування в Польщу. Щоб вони поїхали в інші міста, в інші країни, в інші культури, побачили, як там все працює, набралися досвіду і подумали, я хочу таке саме зробити у себе в громаді. От я повернуся і я зроблю, щоб це було краще, щоб це було в нас. От хочу і все. От у мене така мрія, не знаю, можливо, з рожевими трошечки окулярами, що всі будуть повертатися. Я би сказала, що це дуже реалістичне мислення. Чому? Тому що я є втіленням цього. Я в свій час мала можливість поїхати повчитися в Канаді, і коли я налаштовувалася на те, щоб їхати, вже було зрозуміло, що я їду в університет МакГіл, дуже крутий університет, всім раджу, в кого є можливість. І я пам'ятаю, пригадую свою розмову з своїм дідусем. Мій дідусь – такий патріарх родини, до якого всі приходили радитися, бо вони були в минулому землевласниками, тобто вони розуміли господарку, як робити так, щоб була добра господарка, щоб бути заможними господарями. І він вмів збагатити словами. І я пригадую, що я так не дуже так багато, бо це старше покоління, воно таке досить стримане. Але я йому казала, дідусь, я їду вчитися в Канаду. І він мені сказав, каже, це добре. Тільки коли дитина далеко від дому, в неї розкриваються крила. І от я поїхала, я була дуже мрійливою тоді юнкою, і в мене було багато цих рожевих мрій. І я побачила, що в Канаді вони реалізовані, вони працюють. І це мені дало таке, якесь таке підтвердження, що це можливо. І я вчилася в університеті тільки з одною думкою, щоб повернутися і все це реалізовувати в Україні. Ти дійсно маєш бути, коли ти за кордоном, ти вирваний з свого культурного контексту, ти маєш зуміти і себе зберегти, і навчитися тому, що ти знаходиш в новому середовищі. І це, виходить, такий класний коктейль, коли ти вмієш отримувати нове, не втрачаючи свого. І коли ти повертаєшся з цим і бачиш, наскільки в Україні море можливостей, я вже не побоюсь цього слова. Ще 15 років тому було все можливо, треба було б сказати. Uh-huh. Бо можливостей доступних було не так багато. Але ми вже гарно попрацювали пару років. І тепер море можливостей. Плюс віднова серйозно розширить спектр цих можливостей. Тобто тут буде, це буде Україна, куди приїхати, самореалізуватися, побудувати щось цікаве і створити з тим, що ти робиш, можливості для інших людей прожити подібний досвід, що ти можеш бути і успішним індивідуально, і робити своє місто успішним, і свою країну процвітаючою. Ну, якби ця моя давня мрія, вона, я від неї не відмовляюся і не відмовлюся, тому ми тут дуже співзвучні, мені здається.
і буде як скетчі на Ютубі. Ви заслужили blue-yellow card і можете тепер в'їжджати в Україну. Клас. Так, нам, до речі, потрібно подумати про якусь blue-yellow card, тому що в нас є виклик з демографії. Це звучить цинічно, бо це статистичний термін. Але нам потрібно буде колосальне зусилля, щоб донести до людей, ну, звісно, після перемоги України, але що тут країна, де можна приїжджати з знаннями і робити ще краще, ніж деінде. Бо тут є відкритість до нового, тут є спрямованість в майбутнє. І деякі мої колеги за кордону кажуть, ми бачимо, що ви кудись рухаєтеся, розказуйте нам, ми теж хочемо з вами. Ну, бо багато країн, які були успішні там в 80-ті, 90-ті, в них трошки включається повернути, як було, Make America Great Again, тири-пири. А Україна – одна з небагатьох країн, яка на рівні суспільства, тобто консенсусно налаштована на побудову місточка в майбутньому. Супер. Дуже дякую за сьогоднішній такий класний діалог. Теж була класна розмова. Тепер повертаємося до роботи над спільною мовою. І сьогодні ввечері, сподіваюся, дуже, дуже класно проведемо наш захід, який ми запланували заздалегідь. А всіх наших глядачів я запрошую підписуватися на наші канали в соціальних мережах. Тисніть на гудзики. На гудзики, на вподобаєчки. Будь ласка, підписуйтесь, заходьте на наші соцмережі, дивіться, що ми взагалі робимо, реалізуємо. Нам ваша підтримка дуже цінна і дуже важлива. І була рада поділитися знаннями. Дуже щаслива, що маю можливість працювати в Ахтирці з класними партнерами. І одразу скажу, приходьте на наші активності, на наші події, долучайтеся. Сподіваємось, що це допоможе вам жити більш яскраве, повне життя і при цьому бути, приносити цінність своїй громаді. Дякую.